режим роботи в нас трохи змінився і графік роботи з людьми. Це обмеження присутності людей і надання документів. Хоча законодавством встановлено, можна надавати документи, які передбачені в електронному вигляді, можна поштою. Якщо є якась гостра необхідність в телефонному режимі з працівниками управління праці, додзвонюється і зустрічається, якщо це край необхідна якась документ якийсь чи довідка. Таке теж є. А в основному законодавством передбачено продовження всіх виплат, субсидій, пільг, компенсацій, внутрішньо переміщеним особам всі виплати автоматично. І лише після закінчення карантину буде вже вирішуватися питання, якщо необхідні якісь звернення там і опрацювання. На сьогодні все обмежено до мінімуму і спрощено для людей, щоб не було масових накопичень, скупчень людей, і щоб вони лишній раз не надходили до якихось закладів, які зараз в обмеженому доступі. Зараз люди приходять ще чи ні? В основному можуть, якщо не знають, дуже таких мало, вони приходять, ми залишили контактні телефони, за яких можна отримати будь-яку інформацію, консультацію. На всяк випадок на дверях є карманчики, такі, в яких знаходяться бланки документів, які можна заповнити, і також є урночка, в яку можна залишити документ з людиною, якщо є питання, буде дозвонено, і якісь питання такі вирішені в телефонному режимі. От. А так, в принципі, все зрозуміло, понятно, і мало, дуже мало людей ходить. У зв'язку з цим роботи менше чи більше стало? Більше стало з одного боку менше, з іншого, так як люди не відволікають від основної роботи та по призначенню, там по опрацюванню документів, але більше стало звітування в зв'язку з епідемією. Дуже велика кількість звітів, які необхідно надати на 9 годин, на 10 годин і так далі. Трохи більше стало, але це таке. Все вирішується і все працює. В Южному створено штаб анти-COVID-19. І чи співпрацюєте ви з цим штабом і в якому напрямку? Обов'язково. Я є членом оперативного штабу і всі мої співробітники, всі мої соціальні служби – це Терцентр, це Центр соціальних служб, це Центр реабілітації дітей-інвалідів. Це всі служби, в принципі, якщо необхідна будь-яка допомога, будь-які, це може бути будь-завгодно що. Всі готові прийти, так сказати, на допомогу. Зараз на сьогодні, можливо, ви знаєте або ні, Міністерство соцполітики разом з мережею АТБ розробив благодійну акцію таку, і 601 продуктовий набір надійшов до міста Южного для малозабезпечених громадян похилого віку, одиноко проживаючих з інвалідністю, які потребують сторонньої допомоги і більше 80 років. Тому опрацьовані певні списки, це дуже така кропітка робота проводилась, бо багато людей вивезли рідні, близькі, діти, багато виписалися людей похилого віку. Є деякі, які вже померлі, дуже довго списки не були, не приглядалися. Тому дуже така кропітка робота щодо формування і виявлення таких людей, але завдяки дуже багато і молодці голови ОСББ, які підключилися до цієї роботи, хочу подякувати їм за це. Вони допомагають і в, так сказати, доставці продуктових наборів до людей, і будь-яку інформацію, яка нам необхідна. Ми співпрацюємо плідно, то також з волонтерами, які входять до оперативного штабу на постійному зв'язку. Є якісь індивідуальні моменти,
то мамочка з багатодітної родини, то ще якісь там поодинокі випадки, які в оперативному режимі вважаємо, що все, що можливо, вирішити, вирішуємо. Однак є моменти, які б хотіла б зазначити, що, на жаль, дуже багато, у нас в місті Южному всього біля 7 тисяч пенсіонерів. Тобто це особи похилого віку від 60 років. Біля 2,5 тисячі від 70 років і біля 650 це особи 80+. Тому зрозуміло, що є і від 60 людей, які потребують якусь допомогу, і від 70 до 80. Тобто дуже великий пласт людей, і є такі, що потребують. І зрозуміло, що будь-яка допомога, яка надходить від підприємства, ті ж продуктові набори, або маски, або ну, будь-що, якісь дезінфікуючі засоби, вдячні, і вони надходять тим, інформація до оперативного штабу надходить, і тому вже відповідно людям надається певна допомога. Однак хотілося б якби звернутися, мабуть, до тих людей, навіть якщо є похилий вік, але є рідні, є діти, є онуки, будь ласка, не залишайте своїх рідних, особливо похилий вік, і ну, візьміть якусь, якщо є можливість, під опіку. Лишній раз, щоб людина не вийшла на вулицю, не пішла до магазину. Тобто забезпечте, чим можливо. Бо не зовсім приємно, коли ну, рідні люди дзвонять і вимагають якісь продуктові набори для рідної мами або тата. Ну, якось ну, ми все розуміємо, якщо це дуже там незабезпечена родина чи ні. Але більшість випадків це просто, ну, на мій погляд, це ну, би було. Ну, я вважаю, що це не зовсім правильно. І тим паче, що ми, коли формували списки, ми просили більше. Тому що всі списки надходили до обласного департаменту, який формував на рівні Одеської області і надсилав до Міністерства соцполітики. Ми завжди просимо більше, тому що ми розуміємо, що є багато людей, які потребують цього, навіть в нашому достатньо забезпеченому місті. Але нам скільки дали, ми теж завдячуємо їм, і тому всі, абсолютно всі, які ми бажаємо, люди потребують, будуть доставлені продуктові набори за адресами.